Доброго дня, я вітаю вас, шановні друзі, в ефірі програма «Розмова на тему». І ми сьогодні будемо говорити в центрі уваги нашої програми чимало різних тем. Це і життя нашої області, багатонаціональної, мультикультурної, як зараз говорять, це і важливі дати в нашому суспільстві, зокрема, 70-та річниця Великої перемоги. Це і налагоджування культурного діалогу в ім'я порозуміння і миру. Я представляю вам гостей нашої сьогоднішньої студії, а потім хочу запропонувати вам передивитися один відеоматеріал, який підготували наші кореспонденти. В нашій студії сьогодні член Ради по розвитку туризму при обласній державній адміністрації Тетяна Олександрівна Чичкалюк. Доброго дня. В нашій студії голова Азербайджанського культурного центру Юніс Дамірович Алієв. Ми вас вітаємо. В нашій студії також кореспондент газети «Флот України», але більш важливий статус – голова Ради ветеранів Червоноукраїнської сільської ради Микола Миколайович Горбатенко. І у нас в гостях студент Чорноморського державного університету імені Петра Могили, керівник ініціативної групи з організації «Свята», про яке ми сьогодні будемо говорити, Станіслав Гурин. Доброго дня. І наразі хочу запропонувати вам матеріал, який підготували наші журналісти напередодні Дня Перемоги. Вони побували в селі Червоноукраїнка Березанського району, побували на святі. Зараз згадаємо саме свято і як відлуння далі наша бесіда. Україна завжди була і є багатонаціональною державою. В роки Другої світової війни Миколаївщину захищали не тільки представники української національності. Треба віддати шану та повагу іншим національностям, які ціною власного життя захищали нашу землю. У 2013 році в селі Бесарабка за ініціативою діючого в області культурно-освітнього центру азербайджанської культури на чолі з Юнусом Алієвим був відкритий меморіальний комплекс на честь азербайджанського полку, який у воєнні роки визволяв Миколаївську область, безпосередньо зону Торігульського лиману. Щоб ніхто не забував, народ Азербайджана, народ українцям, вони завжди були браття. Це був всегда до сегодняшнего дня. Ну, я тоже, кто должен быть, что может, то должен быть делать для народа. Я тоже вот это, что мог для народа, украинского народа, азербайджанского народа, показать нашим будущим детям, чтобы народ был дружным, народ друг друга поддержали крепко и не забывали его никогда. Место село Бесарабка – это не обычное место для нас, для представителей разных национальностей. Здесь происходили основные бои 416-й Таганрогской дивизии. В эту дивизию входили около 11 тысяч азербайджанцев, около 200 русских, 90 евреев и разных других национальностей. И место этого мемориала было выбрано не просто, а выбрано потому, что здесь как раз происходил этап освобождения. Освободив Николаевскую область, 416-я Таганрогская дивизия переходила в освобождение Одессы. И здесь, чуть дальше, справа от мемориала, проходили основные бои. Ініціативна група Ради розвитку туризму при обласній державній адміністрації, представником якої була Тетяна Чичкалюк, організувала поїздку до меморіального комплексу, залучивши до неї представників турфірм, військових та інших цікавих осіб. А студент Чорноморського державного університету імені Петра Могили Станіслав Гурін запросив однокурсників для того, щоб заглибитися в історію села у воєнні роки та вшанувати пам'ять загиблих. Метою поїздки було вивчення територій та історії краю. Їх цінність безмежна, і молодь охоче приєдналася до заходу. Говорять місцеві жителі, старожили, що на протязі декількох місяців ще Торігульський лиман був червоним від крові, тобто азербайджанський полк, не дивлячись на те, що вони ніяк не відносились, тобто, до території Миколаївської області, але своїм подвигом довели те, що незалежно від того, якої ти національності, де ти народився, але все-таки є обов'язок, є батьківщина. І я вважаю, що саме той подвиг, який вони зробили, і визволивши нас, давши нам зараз мирне небо над головою і надію на краще життя, тому не потрібно цього забувати і всіляко підтримувати і розуміти, вшанувати їхню пам'ять. Тому от ця поїздка для цього і була зроблена.
Ми зараз знаходимося безпосередньо біля Тельгульського лиману, тобто місце, яке від природи гарне і красиве, ми повинні наповнювати також і з містом таким більш історичним, тому що історія дуже багата, прекрасна, і тому про неї не треба забувати ні в якому разі. Також до святкового заходу долучилися голова сільської ради села Червоноукраїнка, гості з Одеси, корінні жителі села Бесарабка. Подполковник Вооружених сил України Святослав Чайченко, наш бойовий друг, прилетів із Одеси під командуванням полковника Оборіна Константина, нашого бойового друга, полковника бойового афганця. Сейчас он выполняет элементы высшего пилотажа. Слава летчикам! Слава героям! В последнее время очень часто мы все сталкиваемся, что пытаются переписать тем или иным путем историю. Но историю переписать нельзя. И сегодня я могу с гордостью сказать, я азербайджанец. И мои деды, мои отцы освобождали украинскую землю. И когда в Баку было сложно с хлебом, Украина давала хлеб Азербайджану. Это два больших братских народа. Низкий поклон еще раз всем добрым и хорошим людям. С победой вас! Величне свято – День перемоги. З року в рік ми святкуємо цю пам'ятну дату. Її не затьмарять переписи історії, не забудуть українці, азербайджанці та інші народи. Котра приходить на думку таке, що насправді подвиг він не має національності. Подвиг, патріотизм – це те, що пам'ять про них ми маємо зберігати в будь-який спосіб, наскільки б складно це не було. Складно собі уявити сьогодні, скільки коштувало сил, грошей, всього для того, щоб кілька років тому звести цей пам'ятник. А сьогодні в нинішніх умовах ще організовувати такі свята – ну, це просто неймовірно. Тетяна Олександрівна, я, мабуть, перше вам надам слово, тому що наші гості вже були в кадрі. Ми їх почули там на святі. Ви один із організаторів цього свята. Чому саме ця адреса? Ну, напевне, я хочу підкреслити ті слова, які ви тільки що сказали, що свято перемоги, воно не має дати. Про це треба говорити завжди, кожен рік, кожен день. А сьогодні ті дії, які відбуваються у нас на нашій буремній Україні, ще дають привід для того, щоб ми пам'ятали те, що було. Ми говоримо зараз про те, що колись всі національності разом, об'єднавши зусилля, не тільки матеріальне, але й духовне зусилля, вони нам визволили нашу Україну, де ми можемо зараз шанувати цей подвиг. Ми не тільки поїхали самі зі студентами, ви бачили, скільки в нас там було людей, ми запросили ще тих хлопців, які вже були в АТО, ще й тих запросили, які ще мають там бути. Ми показували, розказували, і вони бачили відлуння цієї перемоги в серцях, в очах тих людей, які живуть і переносять це. Але ми хочемо говорити про це ширше. Ми багатонаціональна країна і дуже багатонаціональна земля. Більше як 130 націй живуть дружно тут у нас, в Миколаївській області, і шанують ту землю, яка нам дана для того, щоб ми щасливо жили на ній і говорили про завтрашній день і натхнено, і впевнено. Чому я це говорю? Тому що нам ще природа подарувала неабиякий природно-рекреаційний потенціал, який може сьогодні запропонувати рекреаційну, туристичну послугу. У нас 140 кілометрів відкритого моря, лімани, річки, у нас багато сонця, у нас багато душевного тепла. І до нас, на наші рекреаційні території, приїжджають люди зі всіх всюди. І я дуже вірю в те, що пройде цей буремний час і знову будуть іноземці приїжджати до нас,
Але зараз ми відкриті і шануємо всіх українців, які мають на нашу територію приїжджати з метою відпочинку, оздоровлення, лікування. Сьогодні наша земля може давати, але ще треба і лікувати душу. А душу ми лікувати можемо такою непересічною історією, шануванням всього того, чим будувалася історія нашого краю. Перед цим у нас був красивий матеріал. Ми були на чоловіковій косі, так само в Червоноукраїнській сільській раді. Ми в день, Всесвітній день землі, ми вбирали Тільгульський ліман, ми вивезли порядком 10 тонн сміття звідти для того, щоб підготуватися до літа. Ми шанували пам'ять бувшого англійця, який приїхав сюди і скерував не тільки встановлення території Миколаєва і Одеси. Ми говорили про Фому Олександровича Кобле, англійця за походженням, але зараз ми говоримо, що це наш земляк. Сьогодні ми говоримо про азербайджанців. Я думаю, що вся ця синергія цих судіб, цих подій, вона якраз і дає нам привід пишатися нашою землею, тому що будь-який відпочинок – це не тільки море, це не тільки сонце, а це ще нові знання, нові емоції, нові переживання з якогось приводу. А привод, який несе наша земля, дуже глибокий, позитивний. Ми пишаємося, ми цінуємо всю нашу історію, і з цими діями ми виходимо на туристичні ринки. Ми будемо раді запросити всіх, хто прибуде на наші непересічні смарагдові. 6 кілометрів, кажуть, задоволення. Це не 6 кілометрів у нас узбережжя Коблова, це 6 кілометрів задоволення. Але я думаю, що будь-якому задоволенні треба знайти хвилинку, щоб і до церкви сходити, і підійти до пам'ятника, і покласти ту квітку, і помовчати хоч одну-дві хвилини, і спам'ятати тих, хто прийшов сюди для того, щоб у нас сьогодні був мир. Я думаю, що тільки цінуючи все те, що було, з впевненою надією на щасливе майбутнє, ми можемо сьогодні щасливо будувати своє сьогодення. І з цими намірами, з цими мріями ми і створили таку активну групу. Я дуже завдячна всім, що це відбулося, кожному, хто був присутній, певний вклад. Я думаю, що ми будемо продовжувати цю роботу, в нас немає другого шляху. І я думаю, що ми всі разом монолітні, і робота тільки починається. А з 1 червня ми будемо приймати гостей, я впевнена в тому, тому що ми сьогодні позиціонуємося як щаслива, мирна, центральна, південна територія нашої чудової держави Україна. Дякую, Тетяна Олександровна. Юніс Демирович, наскільки справді складно було і звести такий меморіал, і сьогодні досліджувати цю тему, дізнаватися більше? Я так розумію, що сам факт вшанували, але ще сторінки історії мають відкритися, так? Совершенно верно, так. І спасибо, що ви сьогодні вспоминаете прошедшее, потому что это нельзя забыться, это нельзя, это надо сегодня, вот это я вам очень благодарна, которую сегодня вы показываете детям, как показываете, которые никто не знает, которые не знают. Я очень благодарна Николаю Николаевичу, которую это не его обязанности было этого все архивы найти, все так далее, так. Он, когда мне говорили, меня, честно, я вам скажу, я плакал. Почему? Потому что 11050 чисто азербайджанцев там воевал. Сколько они потеряли. Молодые девчата, 18-17 лет, они ничем не виноваты были. Мои, лично мои, отец вернулся, правда, инвалидом, покойник. Дядя погиб, много родственников погиб. Понимаете, когда этого Николай Николаевич это мне сказал, Анна Рахундова, мы поддержали до него, у меня слов не было говорить о чем-то. Я очень думал по этому, откуда взять деньги, как быть, как строить это все. У меня в Баку был квартира. Я поехал в Азербайджан, эту квартиру продал, вот он, свидетель. Приехал, начал с ним, его помог, он в
фінансово я, а фізично організаційно, спасибо, це він організував. Він як організатор. Даже вот когда открыто меня задавало вопрос, откуда деньги, где вы, как финансовые, это даже все понимают, что очень дорогое удовольствие. Это Житомир, мы заказали вот это мемориал, это мрамор. Оттуда привезли. Таким трудом сам, вот там 3 месяца работал. Кроме этих денег. И вот когда открыто было, меня спрашивали. Я знал, что меня будут спрашивать. Я взял этого, который продал на квартире, показал журналистам. Я говорю, вот, посмотрите, вот, пожалуйста, продали квартиру, привез, положил сюда. Но я этом не жалею. Почему? Потому что у меня покой дедушка рассказывал всегда, если Бог тебе отдал жизнь, ты должен быть благодарным. Если ты зарабатывал какой копейки, а немножко отдай нуждающим. Я постоянно этом живу. Постоянно вот живу. Я сколько вот инвалидам Николаева помогал. Вот сейчас такой случай. Украина помогала. Спасибо моей земляки Есер Шантагиев. Он знает. Он из Киева. Очень много помогал. Мы дружный народ. Мы должны быть всегда, это наше общее горе, общий проблем всегда, дружно быть, дружно работать. Этим поводом вот устроили, вот сейчас, каждый год, вот. Свято таке. Да. На цьому мемориалі, да. Так. И спасибо вам, что вы вот тоже вспоминаете вы. Чувствуете ви? Я вам дуже всім благодарен. Благодарен з українським народом. Я живу в Україні 46 років. Я всю свою життя колхозом, совхозом віддав молодість. Спеціальний агроном. Я завжди виконав план. Завжди, почти як колхозники, круглосутки працював. Я не жалію. Я благодарен українському народу. Благодарен, что Бог дал такую землю Украина. Спасибо вам всем. Дай Бог вам здоров'я всім. Дякую. Дякую вам. І Микола Миколаївич, я так розумію, що насправді найбільшою рушійною силою в тому, що є сьогодні цей меморіальний комплекс, були ви. Ви спілкувалися, ви знаходили в архіві ці документи. І ви відкрили сьогодні для Миколаєва цю сторінку історії, про яку, до речі, не так часто говорять, а варто було б більше, мені здається. Це дійсно сторінка історії. Я підкреслюю, 8 травня 2009 році, коли ми відкрили, знайшли матеріали, а в 2013 році ми відкрили меморіальний комплекс, я промовив в своєму виступі, що це славетна азербайджанська дивізія, яка пройшла шлях бойовий від Баку аж до Берліна. Чому славетна для України і дуже така бойова одиниця? Вона, ця дивізія, за Нікополь, це Україна, отримала орден Червоного прапору. За звільнення Одеси вона отримала орден Суворова. Тобто за Україну віддали своє життя і нагороджені близько 4 тисяч бійців і командирів. У складі, безумовно, дивізії командував дивізією чистокровний азербайджанець Зюванов, заступник його і другий заступник, чистокровні азербайджанці і начальник підвідділу. І на цьому місці, в селі Бесарабка, тривали пошуки, десь 5 років пошуки здійснював через Подольськ Московської області, знайшов ці всі дані. І щорічно ми це свято відзначаємо. Сьогодні Юніс Дамірович Алієв мені як рідний брат. Ми з ним спільно побудували цей велетень, цю глибу 64 тонни вагою, оцей пам'ятник. Там поховані бійці і командири
дивізії 416-ї. І щорічно ми, коли відзначаємо, це єдиний населений пункт в Україні, де ми запрошуємо літак, ви бачили самі на екрані, який виконує фігури вищого пілотажу і віддає дань героям, які саме на кордоні Одеської і Миколаївської області відзначились. Тобто на сьогодні і Піски, і Кручі, і Тільгруцький лиман, вони политі кров'ю бійців 416-ї Азербайджанської дивізії. І цей великий подвиг сьогодні він зафіксований і в музеї Червоноукраїнської сільської ради. Щорічно ми зустрічаємося і вклоняємося додолу героям азербайджанської дивізії. Дякую вам за вашу відповідь. Наступне моє питання до вас, Станіславе. Ви знаєте, сьогодні молодь знаходить, чим себе зайняти, і різні свята. Насправді, на такі свята більше, в таких святах більше беруть участь представники більш дорослого покоління. Що вас найбільше вразило? Чому ви так впевнено повели за собою своїх друзів молодих туди? Що нас зацікавило саме те, мене в тому числі спочатку, а потім підключив я і своїх одногрупників, тобто спеціалістів землевпорядників майбутніх. Зацікавило нас питання в тому, що відходи молодь трошки від родової пам'яті, і треба повернути всіляко молодь, увагу, не лише молодь, а взагалі розуміти, підтримувати і старше покоління, і виховувати в дусі патріотизму все-таки майбутнє України. А також цікавим було те, що приїхавши на територію Бесарабки, на територію Червоноукраїнської сільської ради, для нас, як для землевпорядників, було цікавим питання те, що територія самої сільської ради, а також прилегла територія Тільгурського лиману, вона майже не впорядкована, і це нас зацікавило дуже. Я став ініціатором, так би мовити, такої активної групи землевпорядників. Ми почали працювати вже над проєктом, тобто зацікавлена і влада місцева, тобто сільської ради, щоб ми допомогли, зробили свій вклад, і відчуваючи, так би, обов'язок перед президентом, то що зараз у нас в країні йде активна політика стосовно земельних питань, тобто є багато невирішених аспектів, і тому ми, відчуваючи обов'язок, маючи певні знання вже в сфері землекористування, ми хочемо впорядкувати цю територію, тому що приїжджаючі туристи будуть відчувати насолоду як і від відпочинку на лимані, і поряд з цим також необхідно, щоб вони розуміли, де вони знаходяться, що це місце бойової слави. Тому от такий інтерес у нас і виник. В цілому, я вважаю, що по Миколаївській області є не одне таке місце, тобто ми лише почали от дуже незначний такий коротке знайомство у нас було із подвигом азербайджанського полку, але думаю, що надалі ми будемо співпрацювати із земельним питанням і пов'язувати свою роботу і життя і із історичним змістом Миколаївщини. Тобто в даному випадку ви поєднали корисне і приємне. Так, можна ви, і так сказати. Ви докладаєте свої професійні знання, це з одного боку, а з іншого ви більше дізнаєтесь про край. Не забуваємо про і про духовний зміст нашої і професії, і життя, і взагалі в цілому хочемо виховати в собі спеціалістів, які будуть підковані не лише знаннями професійно, але і будучи просто, не знаю, людьми, скажімо так. Тобто матимемо родову пам'ять, будемо проявляти здравомислення, шану до подібних речей, як подвиг азербайджанського полку. Ви знаєте, у нас залишилось тільки 2 хвилини, але я ще б хотіла звернутися до Миколая Миколаєвича. Ви самі уродженець цих місць. І зрозуміла, що є таке бажання, справді, ось в своєму краї залишити такий яскравий абсолютно слід. Але, тим не менш, мені хотілося, щоб ви ще сказали, як ваші земляки зустріли і таку ініціативу, і як вони сьогодні зустрічають такі свята. Чи справді це щире
ось таке бажання жити великою дружною сім'єю. Для нас сьогодні ж це, для кожного українця, я думаю, що це не банальне питання. На сьогодні, безумовно, земляки горді пишаються тим, що відкрили, побудували спільно ми такий велетень Другої світової війни, як пам'ятник славетної, я ще підкреслю раз, один раз, дивізії азербайджанської, пишаються. І сьогодні у нас, на сьогодні, гость постійний Ініс Дамірович і його друзі, азербайджанці. Щорічно 18 жовтня Азербайджан відзначає День Незалежності. І щорічно в цей день всі представники обласних громад так, зустрічаються на цьому клаптику землі і віддають дань і шану своїм землякам. Це дуже для нас приємно. Безумовно, залишилось всього-навсього дві жіночки, які в ті сурові роки збирали по окопам, по траншеям загиблих воїнів, і в цій братській могилі вони поховані. І Юніс Демірович щорічно і на Новий рік, і на День Перемоги, і на 8 березня приїздить, вклоняється, цілує руки цим жіночкам, які поховали в братській могилі його батьків, його дідів. Так що... Я дякую вам, я дякую всім вам за ту велику справу, яку ви робите, і сподіваюся на те, що ми будемо мати інформаційні приводи для того, щоб разом з вами відкривати нашим землякам нашу славну історію. Дякую. Це була програма «Розмова на тему». Залишайтесь на нашій хвилі. В ефірі побачимось.